Вітаю вас в ефірі «Правова допомога» – платформа правових консультацій, де ми спільно з юристами системи безоплатної правової допомоги надаємо вам юридичні консультації і роз'яснення щодо різних питань. Зокрема, наша тема сьогодні – як довести факт отруєння в закладі громадського харчування. Пропонуємо послухати запитання від жительки Сумської області пані Марини. Ми нещодавно святкували день народження в одному з ресторанів міста. На наступний день мені стало зле. Температура 38, а також відчуття нудоти й головний біль. Викликала швидку допомогу, де підтвердили факт харчового отруєння. Оскільки деякі гості, які були запрошені на день народження, теж на наступний день відчували ті ж самі симптоми, я зрозуміла, що виною всьому був заклад харчування. Чи можу я подати на них до суду і на що я можу розраховувати? Марина, місто Суми. У нашій студії сьогодні юрист системи безоплатної правової допомоги Ігор Шпак. Пане Ігорю, вітаю вас в нашій студії. Дійсно, дуже важлива і актуальна тема, зокрема влітку, коли треба бути дуже обачними з продуктами харчування. Скажіть, що робити в разі харчового отруєння в закладі громадського харчування? От, власне, які поради дасте нашій глядачці? Перш ніж звертатися до суду, я б все-таки рекомендував спробувати спочатку мирно врегулювати спір. Адже зазвичай власники закладів харчування з радістю добровільно відшкодовують шкоду, аби не псувати свою репутацію. Для цього необхідно звернутися з письмовим зверненням до адміністрації чи до власника закладу харчування з вимогою добровільно відшкодувати шкоду. В цій заяві повинно бути вказано, хто звертається, до кого звертається. Суть звернення в довільній формі. Головне, щоб було зрозуміло, які події трапилися і що ви хочете в результаті. Обов'язково в кінці звернення повинно бути вказано прізвище, ім'я по батькові, дата і підпис. Також до заяви варто долучити копії документів, які підтверджують даний факт, факт отримання отруєння. Якщо ж особа добровільно не хоче відшкодовувати шкоду, далі необхідно звернутися до Державної служби України з безпечності харчових продуктів та захисту прав споживачів. Одним із завдань Держпродспоживслужби якраз таки є контроль за санітарно-епідемічним рівнем, щоб не було інфекційних захворювань, а також захист прав споживачів. Вони навіть можуть притягнути до відповідальності закладу, власника закладу харчування і допомогти в вирішенні спору. Але все ж таки, якщо добровільно спір вирішуватись не буде, тоді доведеться звертатися до суду. Як довести факт отруєння в суді? Дуже добре, якщо у вас залишився чек чи квитанція або будь-який інший розрахунковий документ. Бо відповідно до закону України про захист прав споживачів, це саме буде слугувати підтвердженням того факту, факту вчинення правочину між клієнтом і відповідним закладом. Але якщо навіть не збереглося, то підтвердити цей факт можуть свідки. Також в обов'язковому порядку необхідно звернутися до медичного закладу або викликати швидку. Потрібно не тільки, щоб було зафіксовано саме факт отруєння, але й причинно-наслідковий зв'язок. Тобто потрібно описати всю подію, ситуацію, де ви харчувалися, що ви їли, щоб це все було в висновку записано. Також необхідно зберігати всі документи, які підтверджують факт лікування, а також придбання ліків. Ці всі документи будуть слугувати доказами, які відносяться до факту отруєння. До якого суду потрібно звертатися і на що в такому випадку може розраховувати людина? Значить, якщо питання добровільно не вирішується, то вам доведеться звертатися до суду. Такі справи розглядаються або, як за загальним правилом, за місцем знаходження відповідного закладу харчування, або це може бути за вибором позивача, за його місцем реєстрації чи проживання. З приводу оплати судового збору, то згідно закону України про судовий збір, споживачі звільнені від сплати судового збору у справах, де порушується де була дотримана шкода їхньому здоров'ю. Також закон України про захист прав споживачів є норма, яка передбачає звільнення від сплати судового збору позивачів у справах, де є порушення їхніх прав. З приводу того, на що можна розраховувати, то це однозначно на відшкодування матеріальної шкоди. Це саме та сума, ті затрати, які ви понесли у зв'язку з лікуванням. Тобто на ліки, можливо, потрібні були якісь додаткові заходи. Всі оці чеки і квитанції будуть підтверджувати факт ваших витрат, і ці витрати підлягають відшкодуванню в повному обсязі. Також особа має право на відшкодування моральної шкоди. Але ця шкода, вона є більш абстрактною, тому що нашим законодавством не
визначено ні мінімального розміру, ні максимального розміру моральної шкоди. Це все залежить від глибини душевних і фізичних страждань, яких понесла особа. Наскільки в них втратилась рівень працездатності, або втратились якісь професійні навички. Тобто, наскільки ця подія впливала на життя особи і наскільки це її змінило. Все залежить від того, як буде прописано в позовній заяві, від цього суд і буде відштовхуватися. І від цього буде залежати розмір відшкодування. Зрозуміло, я вам дякую. Нагадаю, що в ефірі була правова допомога. Отримати юридичні консультації і роз'яснення ви можете за єдиним номером системи безоплатної правової допомоги. Ви його зараз бачите на екрані, тож обов'язково знайте і захищайте свої права. І до зустрічі на АТВ.